Я бажаю нашій академії розумних та крадених студентів, розвитку та процвітання. Нехай відкриваються нові факультети, спеціальності, хай відкриваються нові можливості для студентів. Студентам просто бажаю фарту і нехай себе знайдуть в цих стінах. Щоб на перший курс приходили розумні студенти, щоб вже були розумні студенти, з високим рівнем англійської мови, і щоб вони прославляли нашу академію по всій Україні і по всьому світу. Побільше активних студентів, щоб кожен не боявся проявляти себе, знайшов себе, йшов до себе. Розвитку для університету і терпіння для всіх студентів. А також терпіння для викладачів і натхнення, в першу чергу. Для того, щоб були сили досягати великих звершень. Щоб всі студенти, які тут навчаються, приносили академії плоди, щоб вони всі завжди працювали в тій галузі, на якій вони вчаться. Хочу побажати своїй улюбленій Острозькій академії, щоб вона тільки розвивалася в найкращих традиціях, які зробив для нас Ігор Демидович Пасічник. Більше сонячних днів і більше усмішок на ваших прекрасних обличчях. Я навіть не знаю, мені тут все, якщо чесно, подобається. І що можна побажати альма-матері до Дня Академії? Ну, я хочу побажати студентам щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Будьте крепкі. Дуже і дуже, і дуже багато гумору. Що ти хочеш побажати альма-матері до Дня Академії? Всього самого кращого. Я спішу на голову. Багато вічливих, чемних та розумних студентів, щоб які стануть справжніми спеціалістами, фахівцями своєї справи, особливо з нововідкритих спеціальностей, з національної безпеки та з громадського здоров'я. Дякую. Гарних креативних студентів, багато успіху, натхнення і слави. Більше сумлінних, відповідальних студентів і щоб академію минали всі незгоди. Щоб цвіла і процвітала наша академія, і ми біля неї. Успіху її випускників. Що ви можете побажати своїй альма-матері до Дня Академії? Щастя, здоров'я, Божого благословіння. Більше активних студентів та більше цікавих від братства студентів.